Господи помилуй, Господи помилуй, что Господи, что бы здесь небо слабородило, есть Новородицу Тая. Капуска. 419, якщо не помиляюся, це вже доведено, що це є вбиті люди, застрелені там і загинули від насильницької смерті, а не від старості. Є кілька масових поховань. Біля церкви це найбільше поховання. Тут було 116 людей, серед них 30 жінок і 2 дітей, але це, на жаль, не єдине масове поховання. Люди, які називають себе також православними, люди, які себе називають чомусь нашими братами, можуть так напасти на нас. І не просто напасти, але вбивати безвинних людей, мирних людей. Я так думаю, ні я, ні ті люди, які знаходяться в Україні і є свідками цієї війни, до кінця ще не усвідомили, що з ними відбулося. Поки що ми, знаєте, можливо, десь як на адреналіні тримаємося, але я боюся, що наслідки будуть ще десятки років після того, що відбулося. Просто так забути, перегорнути сторінку, зробити вигляд, що нічого не сталося, ну, напевно, не так просто.